Доброго здоров'я моїм глядачам. Колись продавав мотоблок, заряд 10 кінських сил водяного охолодження. Проїжджав повз, заїхав до друзів і побачив, що людина, яка має золоті руки, зробила для того, щоб не було зілля та бур'янів на городі. Ось дуже цікаво, мене вразило те, ось такий механізм, де він просто стає і керує мотоблоком, обробляючи свій город. Можливо, з допомогою такого приспособлення можна обробити не лише свій город, а й десятки інших. Дякую вам за винахід.